Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Юлія Теребукіна, мені 13 років і навчаюся у 7 класі. Я захоплююсь танцями та малюванням. Мрію стати юристом. А саме зараз я розповім вам про погоду на 18 грудня. Жовті води. У жовтих водах сьогодні будуть хмари увесь день. Але опадів не передбачається. День буде свіжим і дуже похмурим. Покров. Покровське небо буде вкрите хмарами. Сонечко не буде взагалі. Опаді також передбачаються рясні. Повітря буде доволі прохолодним. Новомосковськ. Увесь день сьогодні буде сонячним і без хмаринок. Дощу бути не повинно. Але повітря буде дуже прохолодним. Нікополь. Сьогодні нікопольське небо буде вкрите хмарами. Але похмурість неба нехай вас не лякає. Дощу, можливо, так і не буде. Повітря буде доволі тепле. Дніпро. У Дніпрі все небо вкрите хмарами. Повітря буде свіжим та прохолодним. Небо планує рясний та тривалий дощ. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні була Юлія Теребукіна. Сонячного настрою і не забувайте ховати свої носики під парасолькою. Бувайте!